У більярдному клубі «Арена», що на посмітного вбили чоловіка, ще одного поранили. Правоохоронці підозрюють, зловмисники працювали за замовленням. Попередньо загиблий належав до кримінального світу. За непідтвердженою інформацією, вбитому було за 60, а стрілків було двоє. Одного оперативники уже затримали, іншого у дану хвилину ще шукають. Приблизно о 9-й вечора про стрілянину в поліцію повідомили працівники більярдного клубу «Арена». На місце відразу прибули 8 машин правоохоронців, які почали вивчати обставини вбивства. Це два взяли. Чоловік баран уже, стрілок задержав. Заказував 100%. А это какие-то не наши? Это, скорее всего, представители этнических группировок. Сам стрелок один, да? Двое? Двое. Сколько я боевого один ушел. Куля потрапила 65-річному чоловіку в шию. Він помер на місці. 51-річний товариш загиблого отримав поранення в руку. Вже о 23-й одного з кілерів вивели з місця злочину до автівки правоохоронців. За неофіційною інформацією, це громадянин Азербайджану. Коридор. Стороночку. Скоріше за все, зухвалий злочин – результат перерозподілу впливу у кримінальному середовищі. Затриманому інкримінують відразу дві статті – замах на життя і умисне вбивство. Якщо його вину доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Івана Герасимчук, Олексій Філіпов, 7 канал.